Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні ми з вами прямуємо на зустріч в'язалочок, яка відбудеться в сквері Саламандри в місті Харкові. І ми будемо обв'язувати дерева. Ця акція називається «Ярнбомбінг», присвячена Великодню. І сьогодні дуже класна погода, дуже красиве місто, воно просто так і сяє, лучиться. Не дивлячись на всі негаразди, які зараз його переслідують. Просто я в захваті від тої картинки, яку я бачу. Зараз із вами трішки поділюся. Зараз ми з вами від історичного музею, так називається станція метро і ось ця будова. От, ми з вами піднімаємося по вулиці Сумській, мимо театру Шевченка, до сквера Саламандри. Саме там і відбудеться ця подія. Ось це наш прекрасний театр Шевченка, зараз він не працює. А я сумую, скучаю за ним. Я люблю ось такі сюрпризи. А ми вже скоро з вами дійдемо до нашого скверу. Саме на вулиці Сумській, 17, знаходиться магазин пряжі Ярна. Але я дуже люблю вулицю Сумську. Вона надзвичайно красива. Оці будівлі з їхніми такими красивою ліпниною, надзвичайно. Обожнюю. Як шкода, що дуже багато з них ми не зможемо зберегти. Але, можливо, знайдуться майстри, які все це відтворять наново. Але ми вже майже на місці. Нам з вами ось сюди. Ось в цей скверик. Ось туди. І тут вже вовсю кипить робота. Я, як завжди, спізнилася. Але впевнена, що й мені знайдеться там містинка. І я зможу допомогти. Всім привіт! Робота кипить. Дівчата нав'язали купу серветок, силу селену. Оленка тут як тут організовує процеси. Тут заготовка йде. Фотографія з блогером. 5 гривень з обв'язаним деревом 10. Ага. Тут ось дуже кропітка робота, дуже така вже ж філігранна. Так, зараз розкажу. Слухайте. Ні. Уберіться, що була ось ця велика. Я не знаю. Щось воно в нас, бачиш, у нас дуже великі дірки, я не розумію чого. А ну давай ось зірочки. Ось так, а сюди що ми хочемо? Ось так, так? Тут некоторі в нас не були, некоторі були, поэтому ти зробила вид, що ти всіх знаєш. Ствол. Оце все зробила вона.
взагалі усі дівчата, які сьогодні чат, які не долучались до нас, але вони харківські петлі, вони нас усі підтримують, вони нас за нас усі вболівають. Переверни, а як же її підтримувати та витримуємося? Скоро будемо жити одною великою комуною, судя по всьому. Кому треба жити? Просто вона сильно стеснительна. У нас внизу студія. Так, ми вначале сделала шагу, ми вирішили, вона прям сильно позиміювала. І, коротше, секундочку. Вже маємо ось таку красу, і далі пішло все важче збирати це, бо дівчатам потрібно лізти до гори, а це таки не легка робота. Тут ось зшиваємо. Ось наша зірочка тут. Петелечка. Тут уже дівчата закінчили красу. Чарівна. Так, я знімаю Тому. Вона сказала, що потім вона накладе відео. А раптом, тобто звук, а раптом вона його не захоче накласти, то у вас будуть в'язати на дивані ще пара рядочків. Ось Томочка, самоотвержена, залізла наверх конструкції, хоче залізти туди прямо на гору. Ми її зупиняємо, як можемо. Так, у нас тут все рухається. Ось дивіться, у нас тут уже прям така наречена, дерево наречена. Подивіться, яка краса. Боже, щось неймовірне. Так, а тут у нас дерево фольклорне. Нас сьогодні запросили на хороводи і фольклор. Дівчатки, вони як знали. Я думаю, що вона нас запросила на хороводи, тому що побачила оцю хороводну красу. Так, зараз я, головне не впасти. Отак от вам покажу, як це все виглядає. Це ще тільки нажива. Ще будемо клубочок бросати, ще будемо це все підтягувати. О, Боже, дівчатки, це і правда так гарно, я вам хочу сказати. Серйозно. Бог ти мій. Так. Хорошо, йдіть.
Ідіть. Ту. Так, дівчата в нас наробили таку красу. І хочу ось спитати, Анечка, розкажи, будь ласка, твої враження. Для чого ти тут? Що ти хочеш тут побачити для себе? Що ти, які ти враження тут отримала? Мені потрібно було підготуватись. Підготуватись чим? До твоїх питань. А, підготуватись? Мені дуже подобається ось це дерево. Воно таке, знаєте, як новорічна. Наречена. Треба було підготуватись. Питати в мене, що ти хочеш запитати. Я б тоді підготувала, знала б, що відповідати. Коротше, я просто в захваті. Мені дуже все подобається. Я навіть і не уявляла, що буде так класно. Але я думала, що ми так, на пару годин прийшли сюди і все, і пішли додому. Ага, а ми тут вже часово годин, скільки? Годин 7, мабуть. Я не знаю, скільки котра година зараз, але ми всі тут з 11. Ну, можливо, і не всі, а по-різному, але... Наречена, але вже павутиною покрилася. Так. Анечка, ти підготувалася. Розказуй. Давай отак, на фоні того дерева красивого. Мені просто хотілося, знаєте, щоб... Було щось таке, знаєте, коли ми тільки на картинках бачимо, а це в реальності. Я ось вже дівчині відправила своїй знайомій фотографію, вона каже, вау, я таке бачила тільки на картинках, типу там в Пінтересті десь. А тут ми в Харкові таку красу створюємо з тим, що десь неподалік прилітають каби, ракети так. І все останнє, а ми тут таку красу створюємо. Прекрасно. Дякую. Скажи, будь ласка, свої враження про сьогоднішній день. Що ти тут хотіла отримати? Що ти тут отримала? Я тут отримала емоції. Чудові? Казкові? Казкові, чудові, якісь дивні, не знаю, незвичні, взагалі. І пам'ять? Ну, пам'ять. Краса. Хтось буде дивитись це на фото, а ми скажемо, а ми тут були, а ми це робили. Ну так. Танечка, ну розкажи, будь ласочка, за чим ти прийшла, які враження отримала? Прийшла за насолодою спілкування з дівчатами і за красою. Хочу, щоб наше місто було саме красивим. Та, щоб воно і підтверджувало своє, воно і так завжди саме красиве. Підтверджувало свою назву, красивого місця. Ось так, Танечка зшиває мотиви докупи. А інша бригада працює над зборкою. Це тільки частина, дівчата. Леночка, ти за чим сюди прийшла? Що ти тут отримала? Я сюди прийшла за здійсненням своєї мрії, я прийшла за реалізацією того, що я запланувала, я прийшла за тим, ну, в принципі, я прийшла за тим, щоб усім абсолютно показати, що Харків – це не просто місто, яке обстрілюють кожного дня, і це не просто дівчата, які в'яжуть, це ті дівчата, які ставлять амбітні цілі, це дівчата, які пригадують, вигадують щось таке неймовірне, і ми це реалізуємо, і мені дуже пощастило з харківськими петлями, з вами, дівчатка, що ви змогли втілити мою мрію, навіть перевершивши усі мої сподівання. Чудово, дякую тобі. Дякую за організацію. У нас ще багато-багато планів. Не переключайтеся. Супер. Тут по іншим каналам. Нас ще пару рядочків і зразу сюди. З дивана на пару рядочків. Скажи, будь ласка, які ти свої гештальти закрила своїм їм походом на оцю подію? Я ніколи не приймала участь в подібній події, і мені дуже приємно, що це цікаво, це приносить задоволення, тому що я зустріла таких же дівчат, які люблять в'язати, які відкриті для чогось нового.
відкриті для світу, відкриті для міста, приємно зробити щось цікаве і кольорове для міста. Тому це така приємна подія. Дякую, дякую, супер. Ще трішки залишилось, щоб вище його зашити, але вже майже готове. Сквер Саламандра в місті Харків біля магазину пряжі «Ярна». Приходьте фотографуватись.